10 українських дітей повернулися з Грузії на батьківщину на президентському літаку. Їхню матір Юлію Сусляк грузинські правоохоронці заарештували за підозрою у торгівлі дітьми. Основний аргумент цієї підозри – 7 дітей народилися протягом одного року від сурогатних матерів. А сама жінка намагалася потрапити на територію Абхазії – сепаратистського регіону Грузії. Наші 10 діток нарешті повернулися в Україну. 10 діток, яких могли продати, тривалий час перебувало у переїздах території Грузії та Росії, і їм необхідна тривала реабілітація. Написала речниця президента Юлія Мендель. Поки українка перебувала під арештом, діти жили в прийомних грузинських сім'ях протягом місяця. Батько ж фактично застряг в Абхазії, бо заїхав туди з боку Росії. Чекав дружину з дітьми там, а тепер боїться арешту. По закону об окупованих територіях я являюсь нарушителем границы Грузии. Я более чем уверен, что когда я появлюсь на территории Грузии, будет заведено сразу уголовное дело, и мне грозит до 4 лет лишения свободы. Родина Сусляків обурена такими звинуваченнями від грузинських правоохоронців. Кажуть, подружжя завжди хотіло не менше 20 дітей. Та й родина начебто заможна. Абсурдне звинувачення. Це на голову таке не натягне. Щоб ви бачили, щоб батьки продавали дітей на органи. Після повернення діти житимуть із бабусями, йдеться на сайті президента України. Ми звертаємося всі до президента України, до Міністерства закордонних справ України, до всіх правозахисних організацій, до міжнародного товариства, до журналістів, допомогти нам вирішити цю надуману проблему. Володимир Зеленський доручив відправити за дітьми президентські літаки і оплатити витрати, пов'язані з цим. Квитки на рейсовий літак для 10 осіб могли б обійтися в районі 60 тисяч гривень. Якщо взяти бізнес-клас – близько 130 тисяч гривень. Скільки коштувало повернення дітей президентським літаком, ми запитали в Державного управління справами. І чекаємо відповіді на запит. Практика повернення громадян президентським літаком застосовувалася і раніше. У 2017 році президент Порошенко відправляв президентський літак за звільненими полоненими, а в 2016 році так само з російської тюрми повернулася Надія Савченко.